Доброго ранку, 8.30. Ми розпочинаємо інформаційний випуск в студії ведуча Світлана Поробок. Лінія фронту, рік 2018. Із такою назвою 6 грудня в Хмельницькому музеї в студії фотомистецтв відкриється виставка військового кореспондента Радіо Свобода Андрія Дубчака. Про це повідомив директор музею студії Віталій Савін. За його словами, фотовиставка відбуватиметься в рамках мистецького проєкту «Життя на нулі». На знімках 35-го окрема бригада морської піхоти в Широкіно та Водяному, 10-го окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейси» та інші фото з історії передової за 2018 рік. Гурт «Родина» виступить в Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила учасниця гурту Оксана Міщук. За її словами, колектив представить нову сольну програму із назвою «Величному роду – величне життя». За основу концертної програми взято українську народну пісню. Окрім неї, глядачам обіцяють авторські твори. У нашому концерті будуть приймати участь рок-гурт «Моторола», дитяча студія, будуть запальні танці, ансамблі «Козаки Поділля», буде зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї». І свою фінальну пісню ми будемо співати разом із хором «Подільські солов'ї». І також з нами буде співати ведучий нашого концерту Віктор Шайда, тому це буде фінальна пісня «Дерево роду». За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні нетверезих водіїв не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патруль виявив 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. О 22:40 на вулиці Свободи 2/1 патрульні зупинили ВАЗ-21 за порушення правил дорожнього руху та перевірили водія на рівень алкоголю. Тест підтвердив в нього вміст алкоголю 0,89 проміли. На кермувальника склали протокол за частиною 1 статті 130. У водія ДО «Ланос», якого поліцейські зупинили на проспекті Миру 62, близько 1:30 ночі, рівень алкоголю був 1,91 проміли. Патрульні склали протокол за аналогічною статтею. 1,33 проміли виявили поліцейські водія «Пежо», який порушив правила дорожнього руху на вулиці Трудовій. На нього також складено протокол. За ніч патрульна поліція зафіксувала в обласному центрі 41 випадок порушень правил дорожнього руху. На службу 102 в Хмельницькому за ніч надійшло 45 викликів. Скарги, за словами прес-секретаря патрульної поліції, стосувалися порушення тиші в нічний час, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейні чвари. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 150 грамів. Волейбольна команда Дражнянської дитячо-юнацької спортивної школи лідирує після першого туру Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження в своїй підгрупі. Їхня тренер Юзефа Слівінська каже, 2 основні гравці через хворобу участі в змаганнях не брали, тому довелося попрацювати, щоб виграти. Відбувалися зустрічі Подільської дитячої ліги в Голоскові Летичівського району. Сьогодні ми не в повному складі, 2 дівчинки захворіло, і тому прийдеться попотіти, щоб діти зіграли так, як потрібно. Найбільший суперник для нас зараз представляється команда Голоскова. От, ми з ними близькі сусіди, ми дуже часто проводимо змагання, і в нас спаринги так 2-1, 1-2. Команда Голосківської дитячо-юнацької спортивної школи Летичівського району в першому турі здобула 3 перемоги над Дражнянською ідеєю США 2-1. З аналогічним рахунком перемогла команду Старокостянтинівської ідеї США та з рахунком 2-0 виграла в команди Хмельницької ідеї США «Новатор». Голосківський тренер з волейболу Юрій Мельник каже, після цих 2 зустрічей з команди через стан здоров'я вибув ключовий гравець. І більше перемог його вихованки в першому турі не мали. Перший тур – це дівчата до Нового року. І після Нового року ще має бути 2 тури, і по загальному збираються всі тури до кубки, і кращі команди, які попадають в фінал, будуть виборювати перші призові місця, перші, другі, треті місця вже на фінальній частині, фінальній стадії в Хмельницькому. Наступний тур Подільської дитячої ліги з волейболу в дівочих команд буде після Нового року. Голова обласної федерації волейболу Іван Терещук повідомив, 2 підгрупа команд дівчат 2004 року народження, в якій грають 2 команди Кам'янець-Подільські, Дунаєвецька, Ямпільська, теж провели перший тур змагань. Результати наразі ще невідомі. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжить ранкове шоу, а ми з вами прощаємося до 13:30.